и злодейство – две вещи несовместные. Да, гений парадокса друг. Слова гения минулого Олександра Сергійовича Пушкіна, які залюбки були розхапані на цитати нашими менш геніальними сучасниками. До речі, теоретики сучасної журналістики категорично не радять починати чи то статтю, чи то передачу цитатою. Мовляв, це показник або апломбу, або зрозумілості, або, що трапляється частіше, абсолютного незнання теми, чи то просто тупості автора. Як автор я не можу поділити цієї думки, особливо стосовно останнього пункту. Адже бувають теми, в яких без допомоги наших величних предків аж ніяк не розібратися. Після такої теоретичної передмови дозвольте мені перейти. Перейти до конкретної справи. А цією справою сьогодні буде спроба розібратися у феномені геніальності. А саме, кого можна вважати генієм? Наряд у геніїв необыкновенний. Не смотрит, как будто с потустороннего мира. Чому наш час їх майже не народжує? Раньше это было более часто в 19 веке, практически не везде общаться, теперь все реже-реже встречается. В чому різниця між генієм та просто великою людиною? Гениальные люди, они являются самыми непредсказуемыми, удивительными личностями. Як влізти у шкіру генія? І що з цього вийде? Да, я міняюсь. Но я не перехожу в карму того чоловіка, которого граю. Чи є наявність багатьох талантів ознакою геніальності? Это нормальное явление. У меня вкуса цього товарища нет. Розв'язати це коло питань мені допомагатиме сьогодні актриса, співачка, поетеса, художник, фотограф, модельєр, музикант і прочає, і прочає, і прочає. А головне – автор наукової роботи «Феномен геніальності». Це родичка Павла Тичини Юлія Сак-Тичина. Як ви вважаєте, чи є в природі взагалі блакитні троянди? Натурально я не бачила. Моя бабушка бачила синю розу, говорить, дуже красива, прекрасне впечатлення залишилося. Автографілм представляє мистецьку монографію, чи існує у світі блакитна троянда або феномен геніальності. Ви займаєтесь науковою роботою, яка має назву «Теорія геніальності». Що це таке? Занялась этой работой, потому что считаю гениальность самым высшим даром, подаренным человеку, нашим Богом. Самое главное – это энергетика. Это невероятная энергетика, сила. Это люди вообще гении, они, скажем так, выглядят, бывают нет мира сего, странными. Взгляд у гениев необыкновенный. Взгляд у гениев именно смотрит, как будто с потустороннего мира. Mm-hmm. Это очень сильный признак. Чому я поставил таке запитання про теорію геніальності? Ось зараз у мене в цьому кондоїті є список образів, які ви як актриса втілюєте на сцені. Mm-hmm. Це Марія Магдалена, княгиня Ольга, Роксолана, Леся Українка. Чи були ці жінки, яких ви граєте, геніальними? Чи ні? І в чому це проявлялося? Многі з них були геніальними. Звісно, Леся Українка. Марія Магдалена. Може бути, вона була теж геніальною жінкою. Княгиня Ольга. Вона теж була великою жінкою. Очень личностью, натурой. Так же сама Роксолана. Они очень великие женщины. Це випадково чи не випадково, що ви граєте жіночі образи, які можна назвати геніальними? Мені дуже цікаво грати личність.
интересно воплощать на сцене именно личность, образ великого человека. Потому что именно эти великие гениальные люди, они являются самыми непредсказуемыми, удивительными личностями. Это, конечно, и в жизни соприкосновение с такими людьми, это, можно сказать, божий дар, когда соприкасаешься с такими великими людьми, и на сцене их играть невероятно интересно. Это тоже, можно сказать, великий дар сыграть таких женщин. Хотела и боялась в нем застрятись. А там спорил мне пашку утекты, и помогал людям не расцелитесь. Чёрт с мужем, и не до бляхты. Они довольны. Ох, я его любила. Ты дары, ты сыщенный вдовом, а сам грибатый. Чему ж я мало и того отвлекатись? Он щиро ты давал, а я собрала. Чтоб мать из слова прохвала на счастье. Не знала я, как мне богато буду. Света мама такая повидальность. Виновата ведь якось серце закубиться. Не виспалась порне. Де ви? Де дровляний? Хто супроти стане? Доста я волію! Враже помирач! Крик! І вже не вміє. Серце вже вміє. Вміє. Важкувати камінь на нього не міг. Як сильно забилося у моїх грудях невтримне серце. І я відчуваю, як пробудився в мені дух суперництва, дух боротьби гордості, гідності. Я хочу всіх перевершити, всіх перемогти, зневажити, показати їм усім, яка Хурем і що вона може. Проходила по полю, зелене зеленіє. Назустріч учні сипа. Возрадуйся, Маріє, возрадуйся, Маріє. Шукаємо Ісуса, скажи, як нам простіше пройти до Емауса. Жіночі образи. Таку назву має концерт-вистава, під час якої перед глядачем виникають і змінюються череда зовсім різних жінок, плетениця перевтілень і низка часів з відстану у тисячі років. Вони зіграні лише однією актрисою, яка живе у нашому, незрозумілому, техногенному і, як на мене, неталановитому часі. Живе з думкою про те, хто ж з наших гламурних сучасниць стане яскравим прикладом хай не для життя, а хоча б для створення поеми, сонати, картини чи вистави. Може саме тому в її класичному репертуарі немає місця для ролей секс-символів, сумнівних зірок і залізних бізнес-леді. Цікаво, кого з наших гратимуть на сцені принаймні через 100 років? Уявляєте, геніальна політик або зірка шоу-бізу? Втім, повернемось до минулого. Точніше, образів з минулого. Марія Магдалена. Після Діви Марії найбільш відома жінка з Нового Завіту. Цікаво, в чому ж її геніальність, якщо навіть Оксфордський словник трактує слово Магдалена як блудниця, що покаялась. Але у Біблії немає жодного натяку на те, що вона була блудницею. Це була жінка без